Київщина з 30 жовтня війшла до червоної зони. Станом на сьогодні в лікарнях області перебуває майже 2000 хворих на коронавірус. Більшості з них необхідна киснева підтримка. Про це повідомив голова Київської обласної держадміністрації Василь Володін. За його словами, наразі щеплення проти ковіду отримали майже 600 тисяч осіб. Повний курс вакцинації в області пройшли понад 439 тисяч. Майже 96% медичних працівників імунізовані. Керівник області додав, що після брифінгу зустрінеться з керівниками обласної поліції та Держпродспоживслужби щодо посилення контролю за роботою громадських закладів. Нагадаю, що в умовах червоної зони усі 100% працівників та відвідувачів закладів харчування, торгових центрів, кінотеатрів, непродовольчих ринків і магазинів, спортзалів, басейнів і фітнес-центрів повинні мати сертифікат про вакцинацію або негативний тест, проведений не пізніше 72 годин. Безумовно, це достатньо жорсткі, але необхідні вимоги для подолання пандемії. Тож закликаю усіх бути відповідальними перед собою та оточуючими і вакцинуватися.